Пожежу на полі за межами села Шумівці Хмельницького району виявили працівники екологічної інспекції. На місце події викликали наряд міліції та рятувальників МНС. Пожежу вдалося загасити, проте загальна площа випалювання сягнула понад 50 гектарів. Винних у загорянні поля та збиток наразі встановлюють. Незважаючи на проведення профілактичних заходів, на жаль, на теренах області на полях продовжується випалювання стерні, залишки сухої рослинності. І у цю жарку погоду це призводить до того, що виграють великі площі полів. Державна екологічна інспекція проводить рейдові перевірки. Було виявлення випалювання залишки сухої рослинності та стерні на полі площі 56 гектарів. Поле вигоріло повністю. У порядку статті 97 матеріали такі передаємо у прокуратуру, і прокуратура вже сама визначає, чи можливо в такому випадку порушення кримінальної справи. Чимало випадків спалювання залишків сухої рослинності зафіксувала і наша камера. Жителі Віньковецького та Дунаєвецького районів на зауваження екологів реагували по-різному. Одні обіцяли виправитися, інші, побачивши камеру, загортали багаття та тікали подалі з поля. Проте варто пам'ятати, незнання законів нікого не звільняє від відповідальності. В нас в селі часто палять от бур'яни. Знав, що не можна так от при дорозі розпалювати. А по поводу отак от на городі не знав. Рейди продовжуються. Екологи та пожежники Хмельниччини вкотре попереджають. Спалювати залишки сухої рослинності та стерні категорично заборонено, як на власній присадибній ділянці, так і в полі. Такі дії не лише знищують родючий шар землі та корисні бактерії і організми, але й можуть викликати погіршення стану здоров'я та аварії на дорогах. Випалювання сухої рослинності, стерні та її залишків, так, вони несуть за собою відповідальність за статтею 77 частина 1 Кодексу України про адмінправопорушення. І дані дії, вчинення передбачено статтею 27 Закону України про рослинний світ, статтею 39 Закону України про тваринний світ. Чому? Тому що у верхній частині ґрунту та на ґрунті живуть якісь там комашки, мікроорганізми, які підтримують і виробляють структуру ґрунту, можуть гніздитися птахи, якісь там тваринки. Оце все разом випалюється. Тому забороняється спалювання. Якщо, незважаючи на попередження, ви і надалі плануєте палити багаття, приготуйтеся до зустрічі з інспекторами. Штрафи ще ніхто не відміняв. Отож, запалюючи сірника, аби розвести багаття на полі, зважте, його вартість може скласти до 1700 гривень штрафу. За такі порушення передбачено адміністративне стягнення у вигляді штрафу на фізичних осіб, тобто якщо будуть випалювати просто громадяни, від 170 до 340 гривень, і на посадових осіб, які керівники, які допускають такі дії, від 850 до 1700 гривень.